А розпочинаємо зі статистики. Впродовж останніх кількох днів коронавірусна хвороба забрала ще 10 життів на Донеччині. За понеділок, 25 січня, лабораторії повідомили про 48 хворих. Більш за все випадків у Маріупольській тергромаді, а саме 16. Загалом з початку епідемії COVID-19 на Донеччині зареєстровано 43 222 випадки захворювання. В той же час 38 103 пацієнта вже одужали.